Ця Азанеїванко, як барвіно б'ється. Галю моя, Галю, дай води напитися. Ти ж така хороша, дай хоч подивися. Ти ж така хороша, дай хоч подивися. Все, ми на цьому башні поємо. Україна forever. Україна всегда. На висоті, даже на висоті 350. Скажи что-нибудь, так знаешь, ты не пела, она предательница. Я пела. Ты пела? Да. Когда? В себе? Я просто, нет, я шла впереди пела. И пела? Да.